Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Це програма «Перша шпальта». Я ведучий Андрій Юхименко, а це мій колега Олег Гавриш. Як завжди щоп'ятниці ми говоримо про головні економічні та бізнес-теми цього тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Потік вичерпався. Чому інвестиції в Україну надходять у дуже обмежених обсягах? Телебачення та життя. Як наступного року розвиватиметься український рекламний ринок? Бар у сухому залишку – найабсурдніші ділові новини тижня. За перше півріччя в Україну надійшов лише 1 мільярд доларів прямих іноземних інвестицій. Для порівняння, 2008 року країна за 6 місяців отримала 5 мільярдів доларів. І навіть 2016 року їх було у півтора рази більше, ніж цьогоріч. Інвестиції традиційно здійснюються лише ті держави, яким інвестори довіряють. Що стало головною причиною недоотримання Україною інвестицій? Війна, корупція чи стагнація споживчих ринків? Що саме стримує потік? Про це дивіться в інтерв'ю нашої кореспондентки Яни Панішкіної. Вона поспілкувалася з керуючим партнером Horizon Capital, однієї з найбільших інвесткомпаній, які працюють в нашій країні. Як на інвестиційний клімат в Україні впливає війна? Для інвесторів війна – це те, з чим вони не хочуть мати справу. Навіть якщо ви знаєте країну добре і розумієте, що війна зачіпає тільки певну частину України, все одно цей фактор дестабілізує ситуацію для інвесторів. Як країна розвиватиметься, як війна вплине на інвестиції через 10 років? Оскільки багато хто працює з довгостроковими інвестиціями, дуже важливо відповідати на ці питання інвесторів якомога розгорнутіше. Це важлива комунікація, яка може показати успішні історії тих, хто вже інвестував в Україну. Важливо повідомляти про зміни, а також мати міцний план реформ, який вирішуватиме всі найважливіші економічні проблеми. Якби ви були інвестором, ви б інвестували в нашу країну? Для мене майбутнє України не визначене. З одного боку, я бачу потенціал, а з іншого – дуже високі ризики. Я б не стала інвестувати в Україну сьогодні, хіба що йшлося про венчурні інвестиції. У яких сферах ви бачите потенціал? Агробізнес, інформаційні технології, роздрібна торгівля, розваги, відпочинок – це ті сфери, які зростатимуть. Також великий потенціал у екосистеми стартапів. Багато експертів відзначають, що Україна все ще досі проїдає радянське минуле, і поки нічого нового не створено. Так, спадщина Радянського Союзу велика. Складно уникнути наслідків історії, але потрібно брати всі отримані переваги і використовувати їх з максимальною користю. Період переходу від СРСР до незалежності також залишив свій слід. У багатьох пострадянських країнах творився хаос. І організація органів правління на швидку руку не привела до гарних наслідків. З'явилася корупція, недостатня прозорість і ті проблеми, які Україні доведеться вирішувати, рухаючись вперед. Їх рішення і буде рухом вперед. Утім, залишились і деякі переваги. Це відмінна система освіти, рівень індустріалізації і інноваційні можливості. Як ви вважаєте, ми належимо більше до Європи чи до Азії? Ваша перевага в тому, що ви якраз міст між Європою і Азією.
На сьогодні це не найгірше місце. Зараз багато дискусій на тему європейського або азіатського тренду. Але ми знаємо, що центром тренду майбутнього буде Азія. Про це всі говорять. У короткостроковій перспективі у вас є шанс з Європою, але я б не радила забувати про те, що Азія – це майбутнє. Китайські та азійські інвестори по-іншому ставляться до ризиків. Вони їх менше лякають. І це може бути стратегічним пунктом для вас. Багато країн досягли успіху, займаючи стратегічну позицію між двома полюсами економічного розвитку. Так чому б не грати за обидві команди? Але гадаю, що насамперед Україна все ж європейська країна. А зараз переходимо до головних подій тижня. Німецька фармакомпанія «Стада» купує активи фармакомпанії «Біофарма» Василя Хмельницького і Костянтина Єфименка. Покупець повідомив, що планує придбати бізнес рецептурних і безрецептурних препаратів, зокрема, виробничі потужності у Білій Церкві. Акціонери «Біофарма» збережуть плазмовий бізнес і зосередяться на його розвитку як в Україні, так і за її межами. За останні 5 або 7 років ми на ринку бачили, що, на жаль, іноземні інвестори скоріш втікають з країни, аніж приходять сюди. Це американська ЄС вийшла з ринку «Обленерго», «Шелл» з «Нафтогазу», «Хейдельберг» з «Цементу» і ще там декілька таких знакових прикладів, на жаль, у нас в країні було. І, по суті, прихід сюди знаної компанії на фармацевтичному ринку як «Штада», вона, в принципі, дає добру, гарну надію на те, що дійсно і зацікавленість, і інтерес західних провідних західних компаній в Україні зростає. Рада підтримала скасування держмонополії на виробництво спирту. Парламентарії ухвалили законопроект, за яким це станеться у липні 2020 року. У законопроекті, зокрема, йдеться про те, що компанії, незалежно від форми власності, зможуть виробляти спирт, якщо отримують відповідну ліцензію. Новим підприємством ліцензії видаватиметься тільки з 2024 року. Доти відбуватиметься приватизація існуючих заводів. Заборона на інвестиції призвела до і втрат нашого потенціалу України як експортера спирту на світових ринках. Ми перестали експортувати. Собівартість спирту виросла суттєво в порівнянні з світовими аналогами. І якість і технологія сьогодні, яка використовується для виробництва спирту, це технології 19 століття, які вже кардинально застаріли. Тому це, на мою думку, лібералізація дасть можливість рухатись галузі вперед, створить нормальні конкурентні умови, коли всі бажаючі, хто мають певні капітали і бажають інвестувати в галузь, зможуть це зробити. Рада заборонила імпорт електрики з Росії за двосторонніми угодами. Законопроектом передбачається заборона продажу та постачання електричної енергії, що імпортується з Російської Федерації, за двосторонніми договорами та на внутрішньодобовому ринку. Відзначається, що Кабмін задля уникнення надзвичайної ситуації в об'єднаній енергетичній системі України має право скасувати вето та визначити термін відновлення його дії. Нині було введено досить незначні обмеження. Зараз є тільки заборона на імпорт електроенергії з Росії за прямими договорами. Водночас імпорт електроенергії на добу вперед може здійснюватися будь-коли. Надано право Національній комісії обмежувати доступ до перетину та можливість скасування результатів річних аукціонів на доступ до перетину на 2020 рік. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Нагадуємо, що це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Телебачення та життя. Як наступного року розвиватиметься український рекламний ринок? Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня. Рекламний ринок завжди був одним з кращих показників розвитку економіки.
Чим краще цей ринок, тим ліпше ситуація в країні. У першому півріччі український ринок радіореклами виріс на 17%, телевізійної реклами – на 20%, зовнішньої – на 22%, а медійної інтернет-реклами – взагалі на 82%. Однак в абсолютних цифрах реклама на телебаченні отримала левову частку від пирога медіа-реклами. Чи залишиться телебачення основним джерелом інформації для людей і головним рекламним носієм України? Про це дивіться в інтерв'ю з очільником Ocean Media, одного з найбільших агентств країни, які розміщують рекламу на телебаченні. Розкажіть, будь ласка, про український рекламний ринок. Як пройшов для нього цей рік? Рекламний ринок є, по суті, дзеркалом того, що відбувається в країні. В деяких країнах, де досить закрита економіка, більшою мірою навіть можуть визначати розмір ВВП через кількість реклами. Тому ті зміни, які відбулися в управлінні країною, вони суттєво впливали. Да? Тобто був такий період ніби позитивної невизначеності. Навіть не знаю, як коректніше це назвати. Тому що відбулися зміни. Зміни, вони зазвичай, перший рік президентства, він завжди був роком бурхливої економіки. Коли приходив Янукович і Ющенко, завжди було велике зростання, тому що населення дістає з кишені гроші, які інвестує в товари, тому що воно вірить тих, чий кандидат переміг, що життя налагоджується, що воно йде на краще. Цей рік був трошки стриманіший в порівнянні з попередніми періодами, подібними першого року президентства. Ну, зараз ми не беремо до уваги Порошенка, тому що він все ж таки прийшов в результаті після революції, після війни. Такого піднесення не було, то був дуже важкий 2014. Ринок розвивається, він зростає 20 і більше відсотків. Це у гривні чи у доларі? У гривні. В доларі навіть більше зростання, тому що ми знаємо про ревальвацію гривні. Укріплення у нас рекламний ринок, я думаю, десь близько 23% зростання його в доларах. Тому в доларах там він ще позитивніше. Що зараз трапляється з рекламою в інтернет? Чи зростає вона, чи ні, і наскільки, і що взагалі там? Говорить про те, що інтернет там якось зростає такими дуже великими темпами. Ну, інтернет від інтернету відрізняється. Тобто там є досить багато різних сегментів, відеосегмент зростає. Пошуковий сегмент, його до кінця не зрозуміло, наскільки можна вважати рекламним ринком. Це змішаний рекламний ринок разом з приватними оголошеннями. Там стоматологія на куті, те все, що воно ніколи не могло рекламуватися на зовнішній рекламі, на радіо чи телебаченні, воно має можливість там показати своїм 10 споживачам якийсь конкретний меседж, там, якісь геолокації або дуже на вузьку цільову орієнтовану. Інтернет продовжує зростати найшвидшими темпами, але тим не менше цей рік, я думаю, там буде максимум 25%, тому що є сегменти, які падають, там банерна реклама і більш інноваційні сегменти, в їхній темпі зростання сповільнюються такими вже, скажімо так, олдскульними для інтернету. А що ви можете сказати, що таке більш інноваційні сегменти тут? Ну, більшим попитом користується відео, більшим попитом користується контекст, пошук. Контекст пошук зростає з більшою мірою не за рахунок традиційних рекламодавців. Міжнародно відбувається дискусія відносити їх до рекламного ринку, чи взагалі оголошення не є рекламним ринком. Це не ті, хто будують бренди. І тому там статистика, яка мені відома, більше ніж 5 тисяч рекламодавців, наприклад, в Google. І серед них є угоди там на 20 гривень. Я особисто намагався інвестувати в один проект. Я ледве зміг інвестувати при тій вузькій цільовій, яку я визначив, там $200 за місяць. Тобто інтернет не може весь попит задовільнити. Але тим не менше він зростає більшою мірою, розширюючи коло гравців, які не можуть користуватися. І-комерс дуже активно. Разом з зростанням продажів через електронну торгівлю і зростають максимальні інвестиції. Там досить великі кошти йдуть. Там топового і-комерс гравця кілька сотень мільйонів гривень інтернет-бюджет. Це величезна сума. Стосовно того, що Верховна Рада недавно дозволила проводити порівняння двох продуктів в рекламних роликах, як ви до цього ставитесь? Що це дасть?
Ви знаєте, ми були ініціаторами цього законопроекту. В свій час, в той момент, коли ми виступили ініціаторами, він вже був зареєстрований від партії «Свобода», там з якимись перекрученими словами, які втрачали його по основну суть. І з'явилася ця ініціатива, дякуючи нашим клієнтам. Один з клієнтів приїхав з відрядження США, він розповів такий ролик, який він бачив, який там змінив досить індустрію громадського харчування. Про ролику говорив головний герой, що там, ну, раніше я харчувався в мережі швидкого харчування X, важив 160 кілограм. А зараз я перейшов на мережу харчування Y і важити почав 80 кілограм. І далі споживач робить сам якісь висновки. Там, якщо ти змінюєш мережу харчування, можливо, в тебе є шанси на 60 чи на скільки там кілограмів схуднути. І там в інтернеті дуже багато цих батлів між Pepsi-Cola, Coca-Cola, Lexus, BMW і так далі. Креативщики найкраще, напевно, себе зараз реалізують в порівняльній рекламі. Ми віримо в те, що це інструмент конкуренції, коли можна відверто сказати про свою перевагу і про слабке місце конкуренції. Але я думаю, що український ринок доволі консервативний і швидких перетворень не буде. Ну, якщо з'явиться кілька кейсів наступного року, то це буде великою перемогою креативу над буденністю. От, і тому будемо дивитися по ринку. Зараз в мене є креативною агенцією, ми більше працюємо з ресурсами, я не знаю, які є запити. Думаю, що будуть наші топ-менеджери боятися юридичних конфліктів з конкурентами, судових позовів, тому що в кінцевому результаті всі ці заяви, їх треба потім довести. І найяскравіше, не знаю, там, наскільки ви наважитесь показати, кейсом порівняльної реклами є один з останніх роликів Трампа, де він відверто згадує Байдена, де він показує Зеленського. Я не думаю, що є якийсь юридичний дозвіл на те, щоб показувати там президента іншої зовсім країни чи свого політичного конкурента. Тобто ця відкритість в контенті рекламному, вона дозволяє там різні, скажімо так, способи конкуренції задіювати. Від смішних креативних до прямих вказань на свої переваги в порівнянні з конкурентами. Думаю, що це галузі дуже потрібно, але тим не менше, знаючи консервативність наших маркетологів, думаю, що на зміни підуть роки. Чим український рекламний ринок відрізняється від, скажімо, німецького або іншого там ринку країн Євросоюзу? Наскільки ми взагалі тут Ми ж підписали цю європейську конвенцію, яка нас стимулює гармонізувати законодавство рекламне, в тому числі і законодавство про мовників і рекламне законодавство. І частина речей зараз вже реалізована, частина повинна бути реалізована в майбутньому, вибачте. Одна з ключових різниць в Європі більшою мірою 12 хвилин на годину реклами, в нас 9. Це означає, що це менше навантаження на споживача, він мав би краще реагувати на рекламне повідомлення в нашій країні. В Європі, там, де це все вже реалізовано, є таке поняття, як технологічний нейтралітет. Обмеження більш-менш схожі, наприклад, в рекламі в інтернеті і в рекламі в телеефірі. У нас є кейси, коли юристи наші, наприклад, не пропускають, вважаючи це порушенням законодавства, ролики в ефір телеканалів, але інтернет спокійно бере їх до ефіру. Там достатньо на якісь параметри врахувати чи не враховувати. Ну, можна набагато більше собі дозволити там показувати в день вживання алкоголю чи, не знаю, чи якусь сексуальну жінку. Багато якихось речей, які зараз роблять менш конкурентними, найбільш контрольований медіа – це телебачення. Тому що там є в кожній сім'ї, моніторинг досить легко провести, а там, що люди дивилися в інтернеті, в принципі, не має значення. Тому нас чекає ця гармонізація законодавства. І, на мою думку, нам треба будувати щось інше, ніж в Євросоюзі, тому що законодавче поле там сформоване давно, воно не здатне конкурувати з тими глобальними змінами, там, з експансією глобальних інтернет-гравців, Facebook, Google, і робить телебачення вразливим. Тому в нас є шанс, ну, скажімо так, знайти свій унікальний шлях і захищати індустрію виробництва українського контенту. Який ваш прогноз подальшого розвитку ринку телевізійної реклами?
не буду великим футурологом, там, обіцяти, що буде через 10 років, але ми в порівнянні з найбільш технологічно просунутими країнами, якими, до речі, там, наприклад, Сполучені Штати не є. Я маю зараз на увазі не компанії, які створюють контент, а звичайного американського споживача, який ходить в магазин. То в нас там є досить великий запас часу. І наше телебачення поки що умовно безкоштовне. В ньому є чудові українські шоу, в ньому є локальні новини, в ньому є перша шпальта. І в ньому є, типу, всі голівудські фільми, типу, в вільному доступі. А тепер наша традиційна рубрика «Бар у сухому залишку», де ми обговорюємо найабсурдніші економічні новини тижня без краваток. У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт. Привіт. Як все маєш? Добре. А так зразу і не скажеш. Ти чого? Кажу, гарно виглядаєш. Тільки смартфон відкладай інколи. Який відкладай? Зараз все змінюється. Суцільна діджиталізація. Кабмін підтримав законопроєкт, який зробить необов'язковими паперові трудові книжки. Тепер цей законопроєкт направлять на голосування у Верховну Раду. Крім цього, Кабмін прийняв постанову, яка передбачає, що українці зможуть попросити роботодавця передати в електронній формі інформацію про їхній стаж роботи до 2000 року. Сайт The Page, 27 листопада. Теж мені дивина. У мене трудова книжка споконвіку безпаперова. В сенсі? В сенсі у мене її зроду не було. Ти якийсь занадто консервативний. Вже час рухатися у цифрову реальність разом з іншим світом. Знаєш, і не подумаю. Тим паче, зараз це зовсім не в тренді. Навіть цифрові гіганти переходять у офлайн. Американський потоковий сервіс Netflix вперше орендував кінотеатр для своїх фільмів. Фактично, Netflix врятував від закриття останній однозальний кінотеатр Нью-Йорка «Періс». І хоча такий крок може здатися дивним для потокового сервісу, свої кінотеатри Netflix потрібні відразу для двох цілей – залучення іменитих режисерів та отримання престижних кінопремій. Термін оренди становитиме 10 років. Сайт The Page, 27 листопада. Ну, це виняток. Ха! Це тенденція. От побачиш, знову почнуть друкувати газети, а Google відкриє мережу інформаційних кіосків і бібліотек. А що потім? Повернемось до готівки, може ще якісь талери почнемо карбувати. Ну, це ти вже загнув. Чого це? От дивись, все до цього йде. Навіть Нацбанк почав вводити металеві монети замість паперових грошей. Бо українці попереду усієї планети у використанні новітніх технологій. Україна посіла 10-те місце з-поміж європейських країн за кількістю NFC-платежів, здійснених за допомогою переносних пристроїв, у тому числі з вбудованою батареєю, годинник, смартфон і без батареї, браслети, каблучки. Сайт The Page, 29 листопада. Щось ці нові технології не здаються мені особливо надійними. Ха! Розплачуюсь смартфоном. Дивись, дідько. Сів. Зарядку маєш? Маю, але до того не підійде. Ну, тоді розплачуюся карткою. Сорян, термінал тимчасово не працює. Що ж робити? Мене готівки зовсім немає. Так отож. Добре. На тобі помиєш посуд. У мене якраз посудомийка прихворіла. Там сходами вниз і ліворуч. Не промахнешся. А на сьогодні це все. З вами була Паша Шпальта з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна.
Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.